У приміщенні Ясінянського будинку культури діє унікальний молодіжний простір «Креденс». Кошти на його облаштування місцеві активісти отримали від Міжнародного фонду відродження та збирали за допомогою спільнокошту серед населення та підприємців. За час існування простору тут відбулось чимало цікавих подій. Світлана Джунжик родом з Миколаївщини, але останні 4 роки як волонтер розвиває гірське Ясіня. Разом з однодумцями створили громадську організацію «Нове Ясіня» та креативний простір для молоді «Креденс». То ми створили креативний простір, і ми працюємо над тим, щоб наповнити, оживити його і активізувати в першу чергу молодь. Для того, щоб вони здійснювали, реалізували себе в нашій громаді, реалізували свої мрії, ідеї, поки на таких хоча б маленьких рівнях, але знали, по крайній мірі, про свої можливості, пробували це зробити, пробували щось змінити, те, що їм не подобається, бо те, що вони хотіли тут створити. Для цього ми їм даємо місце, ділимося своїми знаннями, як тільки можемо, затучаємо різних спеціалістів, там всіх, кого знаємо, кого можемо, всіх запрошуємо і кличемо їх, приходьте, слухайте, дивіться. Серія кінопоказів, зустрічі, знайомства з письменниками, майстер-класи. Влітку у Креденці не було часу нудьгувати. А нещодавно, під час святкування 30-ї річниці Незалежності України, молодь Ясінянської громади створила художнє панно муралу «Доля участі у національному конкурсі». Та за результатами інтернет-голосування увійшла до трійки переможців. Проєкт стінопису на тему зв'язку поколінь зібрав майже 5000 голосів. Голосувала вся громада і не тільки. Це проект від «Мріємо та діємо», який підтримується їхніми грантодавцями, і це проект «Молодь ін.UA». Для початку це було, ми не дуже вірили, що ми зможемо виграти. Ми просто брали участь для того, щоб альтернативно посвяткувати День Незалежності України, для того, щоб об'єднати молодь, для того, щоб ми об'єднати навколо малювання, для того, щоб от просто провести час разом, цікаво, весело. І ми під то навіть в той день ще й провели велозаїзд, щоб ще розширити наші можливості, велозаїзд у вишиванках. Тепер художники-муралісти перетворять стіну однієї з будівель у центрі Ясіня на художнє полотно. Це відбудеться вже наступного року після громадського обговорення та оформлення дозвільних документів. І хоч саме панно швидше за все видозмінять, але ідея відображення у ескізі залишиться. Саме малювання муралу по проєкту планується в кінець квітня-травень. Його малювати буде професійний митець-мураліст. Або муралістка. Ми не знаємо, зараз буде декілька місяців пошук цієї людини. Цим будуть займатися наші партнери, які організовували всю цю подію. Ми, в свою чергу, паралельно будемо організовувати нашу молодіжну ініціативу, нашу групу, залучати до найбільшу кількість людей і інформувати максимально місцевих жителів про те, що це буде за мурал, де він буде. А днями громадська організація виграла ще один грантовий проєкт в рамках програми Британської ради для молоді «Активні громадяни». І знову ж таки, за активної підтримки інтернет-користувачів. Тут передбачається серія заходів для того, щоб все-таки боротися з проблемою основною, яка стоїть перед нами, це низькою активністю і молодих людей, і взагалі місцевого населення, про те, що якщо там, наприклад, якийсь відбувається класний, сучасний захід в нашій громаді, а людина там подивиться і подумає, піду там сіно робити чи ще щось. Ми все-таки хочемо, щоб люди відвідували ці заходи або ще гірше робили їх. І тому для цього ми проводимо заходи, їх залучаємо. От в цьому в активних громадянах плануємо провести серію майстер-класів. Так як це передноворічний період, то ідея майстер-класів буде в тому, що ми будемо робити альтернативні прикраси, іграшки. Крім майстер-класів, завдяки цьому проєкту у селищі з'явиться ще один мурал. Також активісти планують закупити сучасну, якісну українську літературу, організувати книжковий клуб у співпраці з бібліотекарями, придбати настільні ігри. Кажуть, для молоді «Креденс» – це простір, де завжди можна поспілкуватись та відпочити. І де їм завжди будуть раді.